Ну, не панікувати, а от а як давайте, нас і так кажуть, що ми оце офіс президента. Давайте без опитувань про Зеленського. Добре. Ну, давайте про що? Когось іншого. Ми зараз будемо опитувати про Зеленського. І що? Та не хочу я. Ну, тут у нас, слухайте, у нас давайте, багато прихильників. Володимире, Володимире, давайте так, дивіться. Я зранку прочитав допис Юри Бутусова. Угу. І я прочитав ще там кілька дописів людей, ім'я яких я не можу згадати, вже на превеликий жаль, тому що їх дофіга. А Юру Бутусова я знаю, це мій приятель. От, я можу сказати, що і попри те я з ним абсолютно не згоден. Юра вимагає від Зеленського постійно записувати відосики. Тобто те, за що Турчинов з Порошенком критикує Зеленського, вони зараз вимагають, записую відосики, і він називає Зеленського трусом. Він пише, трус, просто трус. Тобто, я такий самий громадянин України, як і Юра, як багато хто. І я б не хотів би, щоб президент з напруженим обличчям зараз отак от рвав на собі волосся і виступав по два рази на день і розповідав, що все пропало, що все у нас тут Росія, ми оточені і таке інше. Хіба це сприятиме якомусь нормальній атмосфері всередині суспільства? Ні, от якраз тут держава має комунікувати на рівні стейтментів. Тобто є заява і вперед. Є заява і вперед. І мені набагато приємніше бачити, коли президент замість того, щоб записувати з Маріїнського палацу чи з Банкової відосики, їде на лінію розмежування і приймає навчання з силовиками, з міністрами, з очільниками спецпідрозділів та спецслужб. Ну, ви ж зараз, набагато... ви ж годуєте троля зараз. Якого троля? Ну, троля. Ну, тому що вимога Бутусова знімати відосики, це ж від безсилля. Безсилля, вибачте. А я не збираюсь нікого. Я висловлюю... Типа, роби я хоч що я хочу. Слухайте, ну от зараз... Яценюк критикує Зеленського, що Зеленський там неадекватно реагує, правильно? От, ну це ж в рамках цього наративу, правильно? Я думаю, що ні. Ми, в принципі, мені здається, що ми, ну це моя думка, що ми обговорюємо